кожен на своєму фронті, все для скорішої перемоги. Стоматолог із Дніпра безкоштовно надає послуги українським військовим, переселенцям та волонтерам. Як дантист дарує яскраві посмішки за так? Далі в сюжеті. До війни його пацієнтами були відомі співаки, актори, блогери. Тепер Роман лікує волонтерів, бійців та переселенців. Дніпровський стоматолог Роман Рожко, більш відомий як лікар Рободент, дарує красиву посмішку своїм пацієнтам вже 15 років. Чоловік каже, зараз йдеться не про заробіток, а про перемогу. Тож наразі кожен наближає її на своєму фронті. Роман – на фронті медичному. У нас є опущення слизистої, це, опять же, із-за несвоєвременної гігієни. В тому числі от із-за ситуації, да, не було можливості користуватися зубною щіткою на протяжении там 4 тижнів. Да, і ми маємо определенні наслідки. Тобто є відложення в більшій степені виражені і над десною, і під десною. Ганна місяць тому втекла від бомбардувань з Маріуполя. Жінка каже, все, що встигли родиною захопити із собою, це три невеликі рюкзаки з найнеобхіднішим. До того, як вдалося виїхати до Дніпра, повсякчас жили в підвалах. З 28 февраля в Маріуполі вже не було ні світла, ні води, ні газу, нічого. А на вулиці у нас було все-таки мінус 10, тому, к сожалению, о зубах думав в останню чергу. Тож, коли дізналася про безкоштовну можливість полікувати зуби, завітала до стоматолога. Чувствую, що чисто, абсолютно все чисто, тому що, проводя язиком, ти ні за що не цепляєшся, везде все чистенько-чистенько. Я хочу сказати велике спасибо волонтерам, велике спасибо всім соцслужбам, з якими ми зараз приходимося сталкиватися, велике спасибо психологам. Я хочу сказати велике спасибо Роману за те, що він предложив свою допомогу для переселенців, для біженців. Ми отримуємо багато тепла і багато заботи, той, яка нам зараз дуже важна. В ближайшее время поберіч, собственно, полость рта, нічого дуже гарячого, холодного, острого, сладкого. Тобто, ну, щоб це все встановити, там, хоча б от день-два, щоб все успокоїлося. Процедура гігієнічного чищення зазвичай у прайсі Романа 980 гривень. Та вже більш ніж сотні пацієнтів стоматолог допоміг за спасибі. Чоловік каже, сам стріляти у рашистів не може, тож його зброя – це білосніжні усмішки задоволених пацієнтів. Я роблю чистку зубних відложень, я ізбавляю людей від дискомфорту, від кровоточивості, від неприємного запаху, від всього того, що в цих умовах ще більше усугубляє їх общее самочувствие. Когда они могут свободно улыбаться, когда они могут радоваться тем моментам жизни, которые сейчас возможны, да, я считаю, что как ни крути, все равно нужно идти вперед и нужно получить удовольствие в той мере, в которой у тебя получается от жизни. Если это от красивых белых зубов, замечательно, если я могу это дать. Приходите. Від початку війни у кріслі стоматолога із Дніпра побували переселенці з Волновахи, Бучі, Ірпеня, Маріуполя, Лисичанська, Сєвєродонецька. Ганні ж на повторну процедуру за 4 місяці. Жінка сподівається, уже завітає до дніпровського дантиста з мирного Маріуполя під українським прапором. Ольга Величко, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий».